Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. Сьогодні розглянемо онтологічні, гносеологічні, методологічні, антропологічні, соціологічні, аксіологічні та праксіологічні погляди, уявлення та вчення українських мислителів Горбацького, Гізеля і Барановича. Йосип Кононович Горбацький. Рік народження невідомий, помер у 1653 році. Один з перших професорів Києво-Могилянської академії. З 1636 року по 1642 рік читав трирічний філософський курс. З 1642 року ректор академії, тоді ще колегії. Був ігуменом Києво-Могилянського монастиря. Онтологічні погляди Кононович-Горбацького пов'язані з питанням про субстанцію, тобто першу основу всіх речей. Залишаючись в цілому на теологічних позиціях стосовно першої основи видимого і невидимого світу, він вважав, що предметом філософського осмислення світу має бути матерія з такими її атрибутивними ознаками, як форма, простір і час. Гносеологічні позиції Кононович-Горбацького стосуються проблеми універсалій, тобто загальних понять. У середньовічній філософії ця проблема мала номіналістичне і реалістичне вирішення і була спрямована на те, щоб довести чи спростувати існування Бога. Кононович Горбацький вирішує це питання в номіналістичному дусі і пов'язує її вирішення виключно з необхідності пізнання світу. Пізнання є процес єдності, чуттєвого сприйняття речей та розумового мислення. Чуттєве пізнання є основою абстрагуючої діяльності розуму. Методологічні уявлення Кононович-Горбацького пов'язані з обґрунтуванням дуалістичних поглядів на природу істини. Він вважав, що існують дві істини – філософська і богословська. Філософія займається з'ясуванням природного, реального, тілесного світу речей, а богословська – вченням про Бога як єдиної субстанції і Творця. Вчення про людину. Йосип Кононович Горбацький розглядає людину як органічну єдність матерії, тіла і форми, душа. Він заперечував безсмертя душі, підкреслював силу людського розуму, стверджував велич людини, розвивав гуманістичні ідеї. Проблеми суспільного життя. Кононович Горбацький розглядав з позицій розповсюдження в ньому знань, освіти
широких верств населення. Саме знання виступають супутникам і союзникам свободи народу, захисту держави. Аксіологічні позиції Кононович-Горбацького полягають у тому, що Бог, природа, людина і знання мають невичерпне значення у життєдіяльності як окремої людини, так і суспільства. Про аксіологічні позиції. Про аксіологічні погляди Кононович-Горбацького проявилися в його просвітницькій діяльності, оскільки він надавав вирішального значення суспільному розвитку саме людині та її розуму, який потрібно розвивати. Наступний український філософ, якого ми розглядаємо, Інокентій Гізель. Роки життя 1600-1683 роки. Інокентій Гізель – історик, філософ, просвітник, церковний діяч. Народився у Польській Прусії в сім'ї німецького професора. Навчався у Києво-Могилянській колегії з 1632 року академії, як один з найобдарованіших учнів був посланий Петрою Могилою навчатися за кордон. 1645 року був обраний професором, а в 1646 році ректором Києво-Могилянської академії. З 1656 року і до кінця своїх днів архімандрит Києво-Печерського монастиря і управитель Лаврської друкарні. Вважався найосвіченішим діячем культури в Україні XVII століття. Філософські погляди Інокентія Гізеля відображені у відомих його працях. Твір про всю філософію, філософські аксіоми та мир з Богом людини. Онтологічні погляди Інокентія Гізеля. Онтологічні погляди Інокентія Гізеля сфокусовані на проблемі становлення, ставлення до Бога, до світу. Гізель займав деїстичні позиції. Щодо матерії, то він розглядав її в якості субстанції, тобто основи взаємного перетворення речей. Матерія не народжується і не зникає. Зона постійно зберігається, матерія не народжується, вона постійно зберігається в своєму кількісному відношенні. Рух, простір, час розглядаються Гізелем як атрибутивні ознаки матерії. З позиції деїзму Гізель вирішував питання про співвідношення Бога і природи. Бог є першодвигун, першопричина природи. Створивши природу, Бог не втручається в її подальший розвиток. Природа далі розвивається за своїми власними об'єктивними законами. Гносеологічні погляди Інокентія Гізеля співзвучні поглядам Йосипа Кононович-Горбацького. Методологічні уявлення, пронизані духом
деїстичної філософії, як і Йосифа Кононович-Горбацька. Вчення про людину Інокентія Гізеля розвивається на принципах раціональної моралі. Воно сповнене боротьби за утвердження реального земного життя людини, її особистості і гідності. Автор з повагою ставиться до людини, підкреслює, що вона сама виступає творцем свого щастя і господарем своєї долі. Сутність людини Інокентій Гізель вбачає в її розумінні та совісті. Останню розглядає як раціональне осмислення людиною своїх чуттів, думок і вчинків. Природне право людини за Інокентієм Гізелем є критерієм людських вчинків. Природне право людини вище закону Божого. Оскільки розум людини є її сутністю, то порушення нею моральних правил і звичаїв, які суперечать розуму, не є гріхом. Гізель також виправдовував тих, хто під страхом голоду здійснює крадіжки і звільняв людей тяжкої фізичної праці від посту. Погляди на суспільство отримали розвиток у такому творі Інокентія Гізеля, як «Мир з Богом людини». Робота написана в 1669 році. Першою основою і рушійною силою суспільства він вважав раціонально-моральні відносини між людьми. Він ставився до царя як найвищої посадової особи, яка обіймає всі гілки влади. Тому він присвячує згаданий твір цареві Олексію Михайловичу, сподіваючись, що цар зрозуміє натяк автора на необхідність виправити мораль тогочасного суспільства, викоренити моральне зло. Аксіологічні уявлення Інокентія Гізеля полягають у тому, що найвищі цінності – це Бог, людина, її розум і совість, які становлять першу основу та рушійну силу розвитку всього існуючого. Та критерії істинності суспільних подій, явищ, процесів. Праксіологічні погляди Інокентія Гізеля були спрямовані на боротьбу проти зла на землі. Він боровся, як міг, проти морального зла в тогочасному суспільстві. Лазар Баранович народився 1620-го, помер 1693-го років. Виходець з Білорусі, навчався в Києво-Могилянській академії, працював в академії. З 1657 року Чернігівський архієпископ. У 1659-1661 роках, потім 1670-1685 років керував Київською митрополією, тобто Українською православною церквою на Лівобережній Україні. Видрукував близько 50 книг та літературних творів
на церковнославянській, польській і латинській мовах. Головні із них – меч духовний 1666, лютня Аполлона 1671, труби словес провідних 1674. Онтологічні погляди Лазаря Барановича пронизані теологізмом, підпорядкуванням філософії, релігії. Був переконаний, що Святе Письмо має виключне значення для кожної людини і людства, той час як філософія має обмежене застосування і призначена для занять в школі. Основним поняттям філософії має бути поняття субстанції. Баранович визнавав існування двох субстанцій – перша – духовна, друга – тілесна. Пріоритет належить першій субстанції, тобто духовній. Гносеологічні уявлення Лазаря Барановича. Мета пізнавального процесу – пізнання Бога, шлях до якого лежить через самопізнання, віру та містичне споглядання. Вчення про людину. Вчення про людину Лазаря Барановича ґрунтується на тому, що людина має тіло і душу. Бог наділяє людину розумом і свободою волі. Лазар Баранович висловлював віру в людський розум, моральне самовдосконалення, розумне самообмеження. Погляди на суспільство. Лазар Баранович обстоював точку зору про моральне самовдосконалення суспільства, що випливало з того, що основою і рушійною силою суспільства є моральний фактор. Баранович виступав проти унії та католицизму, високо цінував народну культуру, рідну мову, обстоював національну і релігійну самостійність України, права і вольності українського народу, автономію України при входженні до Московської держави. Баранович не був національно обмеженим, захищав ідею єдності всього славянського світу для боротьби проти загального ворога – татар і турків. Аксіологічні погляди Лазаря Барановича пов'язані з традиційним теологізмом і ренесансними думками, розумним самообмеженням, вибором пропорції між земним і небесним. Лазар Баранович намагався примирити античну любов до всього земного з християнським аскетизмом. Праксіологічні позиції Лазаря Барановича полягали у його піклуванні про створення різних ремесел у монастирях, про сиріт, старців, калік, організовував школи. Баранович підтримував автономістичну політику, проводив лінію на незалежність від російського патріархату, схилявся до залежності від Константинопольського патріарха. На закінчення зробимо деякі висновки. Перше. Якщо Томас Гоббс займав атеїстичні, послідовно матеріалістичні позиції, то українські мислителі цієї доби займали теологічні, дуалістичні,
деїстичні, дуалістичні, деїстичні позиції у поглядах на першооснову та рушійну силу розвитку всього суща. Друге. У галузі гносеології зазначені філософи були прихильниками і сенсуалізму, і раціоналізму. Українські мислителі надавали також значної уваги самопізнанню, зокрема Лазар Баранович. Третє. У поглядах на людину Томас Гоббс дотримувався егоцентричної, а українські мислителі – дуалістичної орієнтації. Заперечували безсмертя душі, підкреслювали людську велич людського розуму, моральне самодосконалення, розумне самообмеження. Четверте. У поглядах на суспільство Томас Гоббс обґрунтовував концепцію суспільного договору з метою позбутися війни всіх проти всіх. Українські філософи стояли на просвітницьких позиціях, розглядали царя як вищу посадову особу, яка здатна втілити в життя загальнолюдські моральні цінності. П'яте. Праксіологічні позиції Томаса Гоббса полягали у його схильності до абсолютної монархії. Українські ж просвітники виступали проти зла, непорядності, можновладців, ратували за автономність українців у межах російського патріархату. На цьому до побачення, до наступної зустрічі.